У Харкові тривають останні приготування до відкриття балу «Хризантем». Це вже восьмий щорічний захід. Які родзинки приготували цього разу, бачили наші кореспонденти. Вовк, павич, жабка – це не жителі зоопарку, а квіткові композиції, створені працівниками Фельдман Екопарку. Нині тут тривають останні приготування до балу «Хризантем», що розпочнеться у суботу. Флорист Ірина відкриває секрети створення квіткових шедеврів. Наливається водичка, щоб цвіточок стояв в колбочці. Так він довше продержиться на воді, сам цвіточок. Вставляється в колбочку, потім робляться фігурки. На цю фігуру десь 350-400 штучок. Таких хризантемах. Традиційно бал влаштовують у перші вихідні жовтня і приурочують до Дня вчителя. Організатори обіцяють, цьогоріч буде черговий рекорд. От в цьому році, наприклад, ми робимо персонажів із казки «Бременські музиканти». Там у нас рояль, собака граюча, осел, кот, петух на барабанах. Загалом на клумбах флористи парку висадили понад 45 тисяч кущів хризантем. Квіти не лише різного розміру, сортів та кольорів, але й різних термінів цвітіння. Все, аби максимально подовжити життя королеви осіннього саду. У цьому році ми задіювали порядка 30 сортів різних. Різних видів, різних сортів, різних сроків дозрівання. Брали ми в основному хризантема наша місця, деякі сорти голландські. Зелений сорт хризантеми ми задіювали. Композиція в виді лягушки, ви бачите, це голландська хризантема. Деякі композиції вже давно стали символами свята. За 8 років, що влаштовують бал хризантем, з'явилися і свої прикмети. Якщо стати під аркою, взятися за руки і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Ми спеціально прийшли пораніше, щоб полюбуватися, насладитися і попитатися насититися тою красотою, яка звичайно у нас в парку. Одним із самих перших, тому що 5 числа вже буде відкриття цього праздника чудесного. Взагалі все дуже красиво. Треба зовсім сфотографуватися і викладати. Бал хризантему Фельдман Екопарку – це найбільший флористичний фестиваль в Україні. Основатель фонду Олександр Фельдман вырос в учительской семье, его мама учительница, и мы посвящаем этот праздник всем нашим учителям, всем работникам образования. Мы просим всегда всех вспомнить своих учителей, приехать со своими учителями. Вхід на свято традиційно безкоштовний. Організатори обіцяють, квіти не втратять своєї краси щонайменше місяць. Андрій Кравець, Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків.